Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 7 травня середи. Сьогодні у випуску. Сумщина у жалобі. Сьогодні з офіцером, що загинув під Слов'янськом, прощалися земляки. Кубок перемоги із дзюдо. У святковому турнірі в Сумах взяли участь українські та російські спортсмени. Мистецтво без кордонів. Польський майстер живопису презентує свої роботи сумчанам. Сумщина у жалобі. У Слов'янську на Донеччині трагічно загинув підполковник сумського спецпідрозділу «Альфа» Олександр Аніщенко. Сьогодні з героєм прощалися земляки. Із квітами в руках сумчани зранку займають чергу біля театру імені Щепкіна. Усе, аби віддати шану Олександру Аніщенку. 5 травня під час антитерористичної операції під Слов'янськом сумський офіцер СБУ підірвався на гранаті, рятуючи життя пораненого товариша. Він загинув, рятуючи свого друга, свого бойового товариша. І можу сказати, що по-іншому він не міг поступити. Це людина була, яка завжди робила перший крок, коли потрібно було. Тобто людина, яку саме поважали і любили за це. Половину свого життя Олександр Григорович віддав Службі безпеки України. Невдовзі мав стати керівником сумського спецпідрозділу «Альфа». Але підвищення так і не дочекався. У 44, як справжній воїн, загинув на полі бою. Без найріднішої людини лишилися дружина і донька. Він був дуже хорошим чоловіком, спокійний, вежливий. Дуже замечательний чоловік. Дуже жалко, що так погиб. Вихований був в душі в такому, що допомогти товаришу. Цей поступок, який він вчинив, будучи виконуючи такий обов'язок священний, я думаю, він достойний громадянина нашої держави. На доказ тому кількість охочих віддати шану герою та провести його в останню дорогу. Більшість загиблого навіть не знають та йдуть прощатися, як до рідного. Загинув герой наш, це ж підполковник СБУ, він захищає нас, нашу країну захищає. Так виходить, потрібно віддати шану. Дати честь і пам'ять чоловіку, щоб погиб за нас, за всіх українців, за єдину Україну. Поїхав чоловік в командировку і захищає нас, погиб. Прийшли дійсно, щоб вшанувати дану людину і дійсно, щоб ми мали за гордість і мали за приклад таких людей, які дійсно захищають власну землю. Звісно, порядок наводити треба. Погано, що це дістається ціною життя. Пухай йому земля. На місці цього хлопця могли бути наші діти, наші рідні. Тому ми дуже пишаємося чим його вчинком. Співчуваємо рідним та близьким. Відспівування героя у храмі Сергія Радонежського здійснив архієпископ сумський і охтирський Євлогій. Розквіті на сили тебе служачі! Сьогодні ми зібралися тут, в цьому святому храмі, для того, щоб проводити останній путь, путь сия земли, почившего, новоприставленного, убиенного воина Александра, героя Украины, который положил жизнь свою ради жизни ближних своих, спасая друзей своих от смерти, да упокоит Господь его в селениях праведных. Поховали Олександра Аніщенка на алеї почесних громадян центрального кладовища, де цього року знайшов спокій воїн Небесної сотні Олексій Братушка. Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ.
День перемоги в європейському форматі. Без партійних прапорів, гасел та символік. Таке святкування 9 травня, наголошують обласні чиновники, має унеможливити провокації. Адже вся увага в цей день має бути прикута виключно до героїв Великої Вітчизняної війни. Вперше за 69 років з Дня Великої Перемоги 9 травня набуде нового формату. Ситуація, що нині склалась в країні, диктує свої правила. Ідеологічно сьогодні Україна по-іншому сприймає цю дату, 9 травня. Скажімо так, сьогодні вектор сприйняття, він ближче до Європи. Тобто традиційно війна сприймається як кров, як смерть. І тому в більшості ми розуміємо, 9 травня – це жалоба за тими, хто невинно втратив своє життя. Аби свято не перетворювалося на виборчі перегони, громадські та політичні організації підписали меморандум, який передбачає відмову від партійної символіки, прапорів та гасел на День перемоги. Якщо літня людина йде з стрічкою, так це її право. Піднімалося інше питання, використовувати цю стрічку як символ, вибачте, як подразник національний. Підтвердили і представники Компартії, і представники Партії регіонів про те, що ми обіцяємо, що під час проведення заходів таких акцій не буде по роздачі стрічок. Аби запобігти масовим заворушенням, за порядком у посиленому режимі слідкуватимуть працівники міліції, курсанти, активісти. Більшість традиційних масових розважальних заходів скасовано. Не буде і салюту. Рух транспорту по вулиці Петропавлівській теж не прикриватимуть, бо не планують проходження колони. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. До 9 травня у Сумах пройшов турнір із дзюдо «Кубок перемоги». В ньому взяли участь близько 20 команд та 400 спортсменів. Статусу міжнародного змагання набули завдяки команді з Росії. Взяти участь у престижному турнірі «Кубок перемоги» в Суми щороку приїздять дзюдоїсти з України та сусідніх держав. Завжди велике кількість учасників на нашому турнірі з різних країн і з багатьох містів України. В цьому році приїхало близько 20 команд, чекається завтрашнім днем близько 400 учасників. Ребята приїжджають від 15 років і до 10. Через напружену ситуацію в Україні низка провідних збірних світу не дозволила спортсменам їхати до Сумщини, однак змагання все ж отримали статус міжнародних завдяки команді Брянської області. Ми кожен рік приїжджаємо сюди, цей турнір нам дуже подобається, дуже хороша організація, великолепна. Видно, що люди з душою працювали, не тільки фінансові средства великі привлечені, але іменно видно, що душа вложена в ці соревновання, і вони, особливо атмосфера соревнований дружественна. Несмотря на ці останні події, як би мене предостерігали в Росії, там їхати, не їхати, але я вважаю, це має бути вище політики, наша дружба, особливо серед спортсменів. Там мене позвали друзі сумські, я одразу з удовольствием приїхав на цей турнір. Тобто спорт має зближати, об'єднати людей, невзирая на всі события. Хлопці та дівчата виборювали 36 комплектів медалей в індивідуальній першості, не шкодуючи ані себе, ані суперників. Проте головною родзинкою турніру традиційно стала боротьба за командний кубок перемоги. Цьогоріч його вдалося здобути дзюдоїстам Сумської області. Срібло в команди Кременчука, бронзові нагороди поїхали до Краматорська. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Мистецтво без кордонів. Польський майстер живопису та шовкографії Ромуальд Колодзей презентує свої роботи сумчанам. Сам митець приїхати не зміг, але попри це городяни відкриття виставки не пропустили. Стихія природи та глибина пейзажів. Поки гості розглядають картини, ось цей чоловік розповідає історію польсько-сумської дружби. Його товариш Ромуальд Колодзей вперше побачив місто над Пслом 10 років тому. Приїхали, їм сподобалось місто саме, навіть здивували, що таке спокійно, майже європейське місто, як він сказав, навіть не очікував, що їх, що якась, говорить, якась аура є, треба це відобразити. Художник сказав, художник зробив. Відтоді витворами польського майстра час від часу милується сумський глядач. Москві своєобразний почерк, який є у художника, який, ну, не як у всіх. Не как обычно.
Ну, немножко мрачновато, но есть позитивные, очень интересные картины. Мені дуже сподобалася ця картина, тому що колорит. По-перше, це дуже гарно подобрані кольори. Темні, світлі кольори ми можемо бачити на цій картині. Дуже гарно змальовані дерева. Це все дуже, воно малюється швидко, але дуже професійно. Свій вердикт винесли і ті, хто про художню майстерність знають не з чуток. Його живопис називають пленером, бо працює художник не в майстерні, а просто неба. Сьогоднішня виставка звучить ярко вираженим емоціональним акордом, що дозволяє говорити про те, що представлені роботи дійсно звучать достатньо іскренно, вдохновенно і убежденно. Цей пленер я бачила ще свіжим, тільки його привезли, бачила ці дорожки. То есть я считаю, что это потрясающее, качественное, современное искусство. И поляки уже второй раз нас балуют. Были графики недавно. Роман очень искренний, настоящий. И я считаю, что искусство должно быть таким. Більшість гостей бачить роботи польського митця вперше. Та сподівається, не востаннє. Очень интересно смотреть то, как природа, как люди своими руками выражают эмоции природы, да, и тем более на фоне тех процессов, которые происходят сегодня в стране, это очень сильно отвлекает всех нас, вот, мы заряжаемся позитивной энергетикой и какие-то позитивные получаем впечатления. На рахунку Ромуальда Колодзе є більше півсотні експозицій в Європі та Америці. Сумчани ж можуть побачити його роботи в муніципальній галереї. Виставка триватиме до 11 травня. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоян. До зустрічі!